Добрий день, шановне журі! Я Волкова Вікторія, учениця 9 класу Оріхівського ліцею імені Олександра Павловича Малінова Кубейської сільської ради Болградського району Одеської області. Ви щойно почули не просто звуки природи, ви почули, як звучить спокій нашого села Оріхівка. У сучасному світі, де ми постійно живемо під звуки сирен, сповіщень смартфонів та міського шуму, рівень стресу підлітків став критичним. Ми звикли шукати порятунку в навушниках. Але що ми там слухаємо? Часто ще агресивніший контент. Наш проєкт «Звуковий ландшафт рідного села» як інструмент психологічної релаксації підлітків пропонує інше рішення – використати звуковий ландшафт рідного села як безкоштовну та доступну аптечку для нашого мозку. Об'єктом дослідження – процес психологічної релаксації та емоційного відновлення підлітків, учнів 12-15 років у сільській місцевості. Предметом дослідження – вплив специфічних звукових ландшафтів рідного села на динаміку емоційного стану та рівень стресостійкості учнів. Метою проєкту – дослідити терапевтичний потенціал локального звукового середовища та розробити доступну методику – аудіобібліотеку для швидкого зниження рівня стресу і підвищення концентрації уваги школярів. Для досягнення мети були поставлені наступні завдання. Перше – проаналізувати наукову літературу з теми психоакустики та вплив природних звукових на нервову систему людини. Друге – провести аудіоекспедицію та здійснити якісний запис ключових звукових маркерів села – річка, ліс, степ, присадибна ділянка. Третє – здійснити анкетування серед учнів 12-15 років для визначення найбільш приємних та заспокійливих для них звуків. Четверте – провести експеримент, порівняти психоемоційний стан учнів до та після прослуховування створених записів. П'яте – систематизувати отримані дані та створити кінцевий продукт – цифрову аптечку звуків, набір авторських аудіозаписів для практичного використання в школі. Гіпотеза дослідження – прослуховування автентичних звуків рідного природного середовища є ефективнішим інструментом для релаксації підлітків, ніж універсальні цифрові записи природи, оскільки активує позитивні асоціативні зв'язки та почуття безпеки, ефект дому, що дозволяє знизити показники тривожності мінімум на 15-20%. Методи дослідження – теоретичні, аналіз та узагальнення наукових джерел, емпіричні, польовий запис звуку, спостереження, опитування, експеримент, статистичні, кількісна та якісна обробка результатів вимірювань. Наука пояснює це терміном «зелений шум». Це звуки з частотами, які заспокоюють нервову систему, знижують рівень кортизолу та активують парасимпатичну систему, яка відповідає за відпочинок. Щоб перевірити це, ми провели справжнє полювання за звуками. Ми відвідали 5 локацій нашого села – від берега річки до лісопосадки та створили цифрову аптечку звуків. Провели експеримент за допомогою наступного інструментарію. Замір частоти серцевих скорочень, анкета «Звуки мого села та мій настрій», шкала візуальних аналогів, коректурна проба, тест бурбону. Результати нас вразили. Після 5 хвилин прослуховування рідних звуків пульс учасників знизився в середньому на 10%. Показники уваги за тестом Бурдона покращилися на 15%. Рівень тривожності зменшився за шкалою візуальних аналогів з 7,5 до 3,2 бала. Найбільш заспокійливим для підлітків є звуки співу птахів – 47% опитуваних, та вечірні звуки природи – 41% опитуваних. А головне, 83% учнів зазначили, що ці звуки викликають у них приємні спогади, що ми назвали ефектом акустичної ідентичності. Ми не просто дослідили проблему, а створили продукт – це цифрова аптечка звуків. Кожен учень нашої школи тепер може засканувати код у коридорі та за лічені секунди отримати доступ до сеансу релаксації під час перерв. Це раціональне використання того, що вже дала нам природа,
але у цифровому форматі. Гіпотеза про вищу ефективність рідних звуків порівняно з універсальними записами повністю підтвердилася. Показники емоційного відновлення при прослуховуванні автентичного контенту були на 18% вищими. Отже, наш проєкт довів, щоб подолати стрес, не обов'язково мати дороге обладнання. Потрібно лише навчитися слухати свій край. Дякую за увагу!